Ідемо далі. Мовна суперечка, яка набула масштабу загальнодержавного скандалу. У центрі радикальна поборниця української мови Ірина Фаріон. Вона роками гостро висловлювалася проти всього російськомовного і врешті, здається, перегнула палицю. Кримінальне провадження за 4 статтями і звільнення з університету, студентський мітинг і масштабний хейт в інтернеті. Усе про пожежу на мовному підґрунті в сюжеті Ніни Коломієць. Що вам, хлопці, заважає, коли ви такі моцні? І ви такі дуже розумні. Що вам заважає виконувати 29 статтю закону про Збройні Сили України? Ви, хлопці, знаєте, що таке дисципліна в армії? Кілька хвилин інтерв'ю, які спричинили лавину обурення. Мовознавиця Ірина Фаріон, яка прославилася агресивною критикою всього російськомовного, не добираючи слів, накинулася на українських військових. Але ж ми їх не можемо назвати, ми ж не можемо їх назвати кацапами. Ну це несправедливо. Чекайте, якщо вони... Я не можу назвати їх українцями, якщо вони не говорять українською мовою. То нехай себе назвуть русскими. Ну все, що їм заважає за три... Чому вони такі очманілі? Відповідь не забарилася. Максим Жорін, представник командування 3-ї штурмової бригади, зробив допис у соцмережі, присвячений Фаріон. Та навмисно написав російською. Облаяв мовознавицю, на чому світ стоїть. Попросив правоохоронців звернути увагу на дії, що, далі цитата, розколюють українське суспільство за ФСБшними методичками. Підтримав цю думку і очільник штабу батальйону Азов Богдан Коротевич. Я вважаю її відвертою посібницею російської пропаганди. Збіг чи ні, але кремлівські пропагандисти дійсно миттєво підхопили тему. І у своїх коментарях, схоже, стали на бік гострої на язик захисниці української мови. Українці обозвали Фаріон психічно больной, високий штиль і високі отношення. Ну, від себе хочеться сказати, що відьма хоча б послідовательна в своєму отвратительному нацизмі. А вже за кілька днів новий інформпривід для російської пропаганди. І знову від Ірини Фаріон. У соцмережі вона опублікувала лист студента з Криму, який висловлює їй підтримку. Але ім'я та прізвище відправника мовознавиця не приховала. Як наслідок, хлопець тепер у лапах російських спецслужб і ставром екстреміст. Ірина Фаріон виставила це на своєму каналі. Тим самим я нахожусь тепер тут. В центрі по боротьбі з екстремізмом по МВД по Республіці Крим в місті Сімферополі. Розголошення персональних даних – це вже дуже такий суттєвий проступок. І варто розуміти, звичайно, що і політичну відповідальність в тому числі – це окреме, звичайно, що питання. Тому що всі наші громадяни, які проживають на окупованій території, вони точно заслуговують на те, щоб бути обережними з оприлюдненням будь-якої інформації, яка звідти надходить. За те, що образила наших захисників і поставила під загрозу життя кримчанина, омбудсмен Дмитро Лубінець поскаржився на Фаріон до СБУ. Ця пані дозволила собі, на мій погляд, дискримінаційні вислови, що ті військовослужбовці, які не спілкуються виключно українською мовою, вони як другосортні військовослужбовці, взагалі вони не можуть вважатись нашими Збройними силами України, не можуть вважатись героями, навіть якщо вони і воюють на передовій. Я звернув увагу Служби безпеки України, що це є пряме розповсюдження мови ворожнечі, що це є прямий вислід дискримінації. З вимогою звільнити професорку-скандалістку вийшли студенти Львівської політехніки, де Фаріон викладає понад 30 років. Мій батько військовий, і я хвилююся за нього постійно. І коли викладач мого інституту каже такі огидні речі, про це не можна мовчати. Перегинати палку у захисті української мови – фірмовий стиль Фаріон ще з часів її депутатства у Верховній Раді. Мову не знають ті, які або політично упереджені, або розумово відсталі. Отже, в якій системі координат перебуваєте, власне, ви?
Мовознавиця навіть сортувала малечу в дитсадочку за іменами. Ти як називаєшся? Оленка, яка красуня, ніколи не будь Альоною. Бо якщо ти станеш Альоною, дитиночку, треба пакувати валізи і виїжджати до Московії. Відповідальність за окупацію Маріуполя Фаріон поклала на маріупольців. Мовляв, самі винні, бо говорили мовою окупанта. Тепер ви розумієте, чому у нас війна передусім там, де не було української мови? От і зараз Фаріон традиційно продовжує гнути свою лінію. Боротьба всередині країни набагато важливіша, ніж боротьба на нульовій позиції. Утім, цього разу скандал не обмежився лише словесною перепалкою. На гострі висловлювання Фаріон відреагувала Служба безпеки України. Служба безпеки України відкрила кримінальне провадження за 4 статтями Кримінального кодексу України. Це стаття 161 «Порушення рівноправності громадян», це стаття 435 прим. 1 «Образи і честі і гідності військовослужбовця», а також стаття 163. Це є порушення таємниці листування, а також 182 порушення недоторканості приватного життя. А ще в мережі з'явився наказ про звільнення Фаріони з Львівської політехніки. З Іриною Дмитрівною сьогодні мали спілкуватися. З відділу кадрів? З відділу кадрів, так, як є, ну, тобто є, як це називається, процедура. Є процедура, і ця процедура була передбачена. Коли востаннє Ірина Дмитрівна була в себе на кафедрі? Якісь пари? Я, як дитина військового, можу сказати, що дійсно боротьба всередині країни важлива, але саме проти колаборантів і хуліганів, а не проти своїх же військових, оскільки, якщо ми уявимо, що боротьба всередині важливіша, то можна подумати, уявити те, які будуть наслідки того, якщо з нуля всі розвернуться і почнуть воювати всередині країни. Сама ж Ірина Фаріон заявила, що оскаржуватиме в суді рішення щодо звільнення. Ніна Коломієць, Вікторія Балицька, подробиці, телеканал Інтер, марафон «Єдині новини».